тяжкому стані поліцейський з Рівненщини, якого вилами намагався проколоти селянин. Ми розповідали цю історію 2 дні тому. Коп прибув на виклик жінки, який погрожував сусід. Побачивши правоохоронця, чоловік вихопив вила. З черепно-мозковою травмою, колотими пораненнями грудини поліцейського шпиталізували через напрям мозку. Його терміново прооперували, а потім ввели в медикаментозний стан. Втім, тепер пацієнту погіршило. Нині він у тяжкому стані в нейрохірургії. Нападнику тим часом вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. Йому загрожує 12 років за ґрати.